Доброго дня, дорогі друзі! Для нас велика радість і честь вітати вас сьогодні на цій надихаючій зустрічі-інтерв'ю з двома фантастичними жінками, які присвятили своє життя розвитку і поширенню методу ненасильницького спілкування в США, Європі та світі. Мене звати Катерина Ясько, я є психологинею, тренеркою з розвитку емоційного інтелекту. Я працюю в методі ненасильницького спілкування вже майже 8 років і мала честь бути науковою редакторкою цих двох прекрасних книг, про які ми сьогодні будемо багато говорити: «Шанобливі батьки, шанобливі діти» і «Клас без провиною», автором, співавторкою якої є Сурою Гарт, наша сьогоднішня гостя, і з принципами, закладеними в які працює Аннікен Полусон-Біір, наша друга гостя. Декілька слів про власне нашу сьогоднішню зустріч, як ідея про неї зародилася, і також про команду, яка посприяла тому, щоб вона відбулася. Дана зустріч є однією з таких важливих віх співпраці команди ініціативи «Емпатія ПРО» і видавництво «Ранок». І зараз я хотіла б привітати усіх колег, які були залучені у проєкту з видання книги «Шанобливі батьки, шанобливі діти», а також книги «Клас без провини», подякувати за надзвичайну роботу, яку ми зробили. Це було і цікаво, і корисно, і з професійної, і з особистої точки зору, тому дуже дякую команді «Ранок» і вітаю всіх, хто сьогодні долучився з наших колег до цієї зустрічі. І особливо хочу подякувати і віддати шану своїй колезі Оксанці Андрусяк, яка є координаторкою проєктів Міжнародного інституту інтегрального розвитку та ініціативи «Емпатія ПРО». Вона сьогодні є нашим офіційним перекладачем цієї зустрічі, але також хочу, щоб всі ви знали, що саме вона була основним перекладачем цих обох книг. Дуже сподіваюся, що наша зустріч пройде максимально цікаво, інтерактивно. Ми налаштовані на те, щоб приймати від вас запитання. Ми також отримували вже на цей момент багато запитань від вас через реєстраційну форму. І на них ми точно вже підготували частину відповідей. Тобто структура наша така: ми працюємо 2 години, ми розпочнемо з таких певних загальних питань. Я буду першою, хто ставитиме їх нашим гостям. Після цього ми перейдемо до ваших запитань. Є один елемент нашого інтерв'ю, який є таким своєрідним сюрпризом для всіх нас. І близько 7 години за київським часом ми плануємо завершити. Чи є щось важливе, Оксанко, що також треба нам обговорити до того, як ми почнемо? Окей. Тоді декілька слів про наших гостей. Сурою Гарт, як я вже сказала, є співавторкою книг, перекладених і виданих видавництвом «Ранок». Вона привносить у свою роботу багаторічний досвід викладання у школі та навчання батьків. Вона є багато десятиріч тренеркою при Міжнародному центрі ненасильницького спілкування, і її місією є саме привнесення методу ненасильницького спілкування в шкільне середовище. Вона є колишньою директоркою програми «Здорова сім'я» у неприбутковій організації Girls Incorporated, де проводила тренінги з комунікації між батьками і дітьми. І
відбувалося це в самих різних країнах світу, тобто вона знайома з тим, як цей метод сприймається в різних культурах. Вона працювала з молоддю, яка перебувала в зоні ризику. Вона є спеціаліст з ефективних комунікацій та здорової сексуальності і контактна особа в усіх зусиллях міжнародної спільноти, Міжнародного центру ненасильницького спілкування щодо розвитку ненасильницького спілкування у школах. Наша друга гостя, Аннікен Полусон-Біір, вже багато років є колегою Сури, і вона також є сертифікованою тренеркою Міжнародного центру ненасильницького спілкування. Аннікен багато років спеціалізується на дошкільній і молодшій шкільній освіті. Вона сама була вихователем у садочку. З часом вона стала директоркою дитячого садочку і брала участь у розгортанні масштабної програми в Норвегії з навчання вчителів і директорів шкіл ненасильницькій комунікації. Вона також є одним з ключових людей, хто відповідає за розповсюдження чудової гри, яка була створена Сурою Гарт і її колегою Вікторією Кіндл-Готсон, яка називається «Зона без провини», про яку ми сьогодні також з вами говоритимемо. Вона розповсюджує її в Європі, і декілька слів про цю гру ми обов'язково зазначимо трошечки пізніше. На цьому я хотіла б розпочати нашу надихаючу зустріч, поставивши таке загальне питання до обох наших гостей. Перед цим хочу попередити, що я спілкуватимуся сьогодні з ними англійською мовою для максимальної зручності і ефективності нашого часу. І мої питання перекладатиме моя колега Оксана Андрусяк. Okay, so dear Sura, Anniken, you are well introduced, and now let me step in and start this exciting interview with asking you. Дорога Сура, Аннікен, ми вас вже дуже чудово представили, тому дозвольте зараз використати цю нагоду для того, щоб розпочати з одного головного запитання. So, what is the purpose of nonviolent communication, and how practice of nonviolent communication can foster warm, trustful, respectful relationships between children and adults, youth and adults and adults? Отже, якою є мета ненасильницького спілкування? І як ненасильницьке спілкування може сприяти встановленню теплих, довірчих стосунків між дітьми та дорослими, учнями та вчителем, дорослими і дорослими? Katja, I'm excited to get into that question. And first though, I'd like to say things. I so enjoy your language. That was one of the most beautiful introductions I've ever had. I didn't have to listen to any of the words, just the beauty of your language. So thank you for that. Катю, я дуже позитивно схвильована перед тим, як буду відповідати на твоє запитання. І хочу на початку сказати, що поки ти говорила, я просто насолоджувалась твоєю мовою. Proud to be Ukrainian. Пишаюся тим, що я українка. And global citizen as well. And громадянка миру також. Just for me right now, I'm feeling quite excited to address these questions and to explore together. I'm a little nervous knowing how many people are on the call, and I'm touched. I'm also quite sad that I can't see everybody. You know? Перед тим, як відповідати, хочу сказати, що я зараз дуже схвильована.
що буду говорити на цю тему, що ми будемо досліджувати її разом. Відчуваю легке знервування і також трошки сумно, що не можу бачити усіх, хоча знаю, що багато людей зареєструвалося і дивиться нашу зустріч. Yeah, I'm missing seeing people and knowing who's here today with us, and also excited to address this question. And Anniken, do you want to say something just to say hi? Мені трошки бракує можливості бачити всі ваші обличчя, але в той же час я дуже позитивно схвильована, очікуючи на те, щоб почати відповідати на ці запитання. Аннікен, чи ти хочеш також щось сказати перед початком? Yeah, I can share your excitement for the questions and the longing to sort of have a physical connection with people. Я також розділяю твоє, Сура, схвилювання, таке позитивне схвилювання від цього запитання і взагалі від теми, і відчуваю також бажання і сум за таким фізичним контактом, принаймні візуальним контактом з людьми. So, yeah, you know, what's in my heart right now is just knowing that there are hundreds of us here together, hundreds of people who love children and spend lots of our lives with children, and just wanting to make their life, wanting to support them in the best way possible. That's one thing we all have in common today. Зараз я маю теплі відчуття в своєму серці, розуміючи і усвідомлюючи, що сотні людей зареєструвались на цю зустріч, ми зараз тут разом. Це люди, які люблять дітей, які пов'язали своє життя з вихованням дітей і які хочуть зробити все, щоб життя цих дітей були щасливими. Yeah, that's very thrilling to me that we have that same love and the same desire to make life wonderful. І для мене це звучить дуже захоплююче, те, що ми розділяємо цю любов і це бажання робити життя прекрасним. I woke up this morning the presence of my teacher, Marshall Rosenberg, very strongly, so I want to bring him in as well. And сьогодні зранку я прокинулася і відчувала присутність свого вчителя Маршала Розенберга зі мною дуже сильно, і я хочу зараз про нього також згадати. And I think this speaks to the big question that you posed, Katja. What is this nonviolent communication? For Marshall, it was. Я думаю, що це якраз дотично до запитання, до цього великого запитання, яке ти задала, Катя. Що ж це таке ненасильницьке спілкування? He would say, the game I want to play is how to make life wonderful. Маршал відповів би на це питання, мабуть, так. Гра, в яку я хочу гратися, називається «Як зробити життя прекрасним». How can we make life the most wonderful life we can with our children and with ourselves and with everyone? Як ми можемо зробити своє життя найкращим можливим життям зі своїми дітьми, зі своїми коханими людьми, зі всіма? So with that desire and motivation, Marshall began to really speak what creates the difficulty, the strife, the disconnection between people. І з цим бажанням, і з такою мотивацією почав дивитися глибше, занурюватись глибше в це питання, досліджувати питання того, які складнощі, що ж заважає людям мати це прекрасне життя, що роз'єднує їх, що їх тримає осторонь один від одного. When it's in our heart to enjoy one another and to get along, what keeps us separate? And he found that there were several things that start in our minds, like judgment,
and labels, people as other selves, criticisms, blame, finding fault. І це таке просте запитання, якщо в наших серцях є бажання насолоджуватись життям разом, що ж нас тримає осторонь один від одного, що нас розділяє? І він почав помічати і бачити, що це досить прості речі: оцінювання, судження, навішування ярликів один на одного, гра в гру «Хто винен?», тобто пошук винного, чия провина, звинувачення один одного і самих себе. And then he also found that there were certain things that if we put on certain things like these universal needs that we have in common, it can help us stay connected to our common humanity and to our hearts. І він також побачив, що є певні речі, ці певні речі такі універсальні потреби, які об'єднують нас, які дозволяють нам знаходити спільну мову всім людям на землі. So it was this observation of our minds and our actions that really led Marshall to developing what he called nonviolent communication. І саме це спостереження за нашими думками і за нашими діями дало можливість Маршалу, привело Маршалу до того, що він розробив чи сформулював такий метод, як ненасильницьке спілкування. And he used the word nonviolent in the way that he understood Gandhi meant it, which is when all violence, separation, judgment has left our hearts. So, він використовував слово «ненасильницький» в тому розумінні, в якому використовував його Ганді, коли все насилля, все роз'єднання, відокремлення, вся чужість один до одного покинула наше серце. Yeah, so that's where this nonviolent communication comes from that desire to really take a look at and see what causes separation between us, and to then focus in ways that connect us to our hearts, to help us see our common humanity. Тому можна сказати, що це поняття, цей метод ненасильницького спілкування прийшов від бажання подивитися глибше на питання, що ж роз'єднує нас як людей, і подумати над тим, що може зблизити нас, що може допомогти нам знаходити спільне і знаходити спільну мову. And the sole purpose of nonviolent communication, as Marshall Rosenberg shared with us, is this connection. How do we create this connection or recognize the connection that lives in us and between us? We are all. Єдиною головною метою, про яку Маршал завжди говорив, ненасильницького спілкування, є зв'язок. Як створити зв'язок, як віднайти зв'язок між нами, і як розпізнати той зв'язок, який існує в наших думках, в наших серцях. So that's my first answer to your big question. Це моя перша відповідь на твоє велике запитання. How to make life wonderful. Як зробити життя прекрасним? And I'm imagining that that's in the heart of all of us here today, that is what we'd like to do. It's wonderful in our homes, in our classrooms. Я тільки можу уявити, що це запитання, як зробити життя прекрасним, мабуть, зараз є в серцях кожного із нас, присутніх тут. Як зробити життя прекрасним для себе в своїх домах, сім'ях, в наших школах, класах, з усіма. I like the way you say that, Оксана. Мені подобається, Оксана, як ти це перекладаєш. Anniken, would you be willing to add something to Sura's
inspiring words. Аннікен, чи хотіла б ти додати щось до тих надихаючих слів, які ми почули від Сури? Yeah, some reflection on the, on the whole picture of the school system. Так, я б хотіла трошки порефлексувати над такою загальною картинкою шкільної освіти. So, from what I know, the schools were somehow once upon a time created to learn basic skills. З того, що я знаю, школи колись давно створили для того, щоб навчати якимось основним базовим навичкам. And to make children, to take them out of just work and make them able to grow more knowledge. Забрати дітей просто від рутинної роботи і дати їм можливість отримувати певні знання. And the system is more or less created with teachers with very much power and children with very little. І система створювалася так, що в ній вчителів було багато сили і влади, а в дітей її було менше, набагато менше. So we're looking at a structure that is very unbalanced. Отже, ми дивимося на структуру, яка є досить незбалансованою. And one of the main, ideas or bottom attitudes in nonviolent communication. І однією з головних таких основоположних ідей в ненасильницькому спілкуванні has to do with equality. Стосується саме рівності. And also reciprocity. І взаємності. So it's somehow like they two don't match in a way. І здається, що в цій системі ці дві сторони, ці два поняття не зовсім співпадають, не зовсім балансуються. And so for me it's how to bring more equality and more shared humanity into the schools. Тому для мене ненасильницьке спілкування – це про те, як привнести більше рівності і взаємної розділеної відповідальності в школи. So it doesn't mean that I want the teachers to give up their role as leaders. Це не означає, що я б хотіла, щоб вчителі зняли з себе роль лідера, відмовились від ролі лідера. And the same goes for parents. Те саме стосується і батьків. But I really like us to consider how do we use our leadership. Але я б хотіла дуже сильно, щоб ми роздумували і зважали на те, як ми використовуємо це лідерство. I want to give a little example from my son. Я хочу навести один невеличкий приклад від свого сина. When he was about 7 years old, he said to me, коли йому було 7, він мені сказав: Mom, it's not called children, it's called small persons. Мама, нема такого слова діти, є слово маленькі люди, маленькі особистості. And I just took that sentence and kept it in my heart. Я просто прийняла це речення, і воно досі живе в моєму серці. Because it really reminds me of that we are together in humanity, even with the age difference and the power difference. Тому що це дійсно мені нагадує про те, що ми всі разом, ми всі рівні в людстві, тобто ми як люди всі рівні, і насправді різниця може бути лише у віці. And bringing nonviolent communication into schools і привнесення ненасильницького спілкування в школи helps us to provide a language to connect. Допомагає нам надати мову, яка з'єднує нас, яка налаштовує нас на зв'язок. Across the differences of power and age and experience. Зв'язок, який проходить кордони сили, влади чи різниці у віці. I think that's my answer for now. Думаю, що це моя відповідь зараз. I'd like to explore a little bit in detail
Я б хотіла трошки детальніше подосліджувати. And before I ask another question, I'd like to just give a small introduction. І перед тим, як перед тим, як поставити наступне запитання, я б хотіла зробити невеличкий вступ. Something that all the participants are aware of, but something that we would like to share with you. Про щось, що, мабуть, всі учасники знають, але таке, що я б хотіла поділитися зараз із вами. In 2015, in Ukraine, after the Revolution of Dignity, a big reform of education started. В 2015 році, після Революції Гідності, в Україні розпочалася велика реформа освітньої сфери. And the name of this reform is a new Ukrainian school. І назвою цієї реформи було «Нова українська школа». Or the shorter version is NUSH. Абревіатурою якої є НУШ. And the main principle, like the key fundamental of this reform is І основним принципом, ключовим основоположним принципом цієї реформи є pedagogy of partnership. Педагогіка партнерства. So bringing into partnership children, teachers and parents. Тобто встановлення партнерських стосунків між учнями, дітьми, батьками і вчителями. And my question is, і моє запитання наступне. What is your view? How these two books can help the Ukrainian reform of education? Моє запитання звучить так. Як ці дві книги, на вашу думку, можуть сприяти українській реформі освіти? How they can help foster partnership between these three important sides? Як вони можуть сприяти партнерству між цими трьома важливими сторонами – учнями, тобто дітьми, батьками і вчителями? Well, I'm excited to hear about that. And language, a pedagogy of partnership really speaks to мені радісно чути про це. І коли я бачу, що педагогіка партнерства, це також і відгукується для мене. And I believe this is the connection that Marshall Rosenberg was talking about. How do we be partners in this adventure of life or adventure in learning in our schools and in our... Якраз мова йде про те, про що говорив Маршал, про зв'язок, як ми можемо бути партнерами в житті, в наших сім'ях, в школах. Yes, and Marshall used to reference an anthropologist, Rian Eisler, who talked about this time in history and how we are all moving from power over domination systems to partnership systems. Маршал також говорив і любив згадувати про антрополога Райана Аслера, який говорив про те, що цей час, який зараз, в якому зараз ми живемо, це час переходу від сили над кимось до сили з кимось, влади з кимось. And so the language of nonviolent communication and the intention to create this partnership connection instead of the role of parent and teacher of telling children what to do, of being the authority who is directing children what to do, when to learn, what to learn, how to learn it, but how to meet the child with honoring their humanity and seeing what they're interested in and seeing how we can move. Метою мови ненасильницького спілкування якраз і було, і є, залишається, як налагодити це партнерство, як створити цей зв'язок, як
проявляти повагу до людяності кожного, зокрема дітей, і як перейти від цієї ролі, коли батьки чи вчителі лише проявляють владу над дитиною, кажучи, що робити, що вчити, коли вчити. I remember Marshall talking about, he called it mutual education. Mutual. Я пам'ятаю, Маршал говорив про це, і він називав це взаємною освітою чи взаємним навчанням. Instead of the teacher talking down to the children saying, now this is what you have to do, this is where you have to go, this is how you have to do it. He suggested that teachers should be more like travel agents, saying, there's this wonderful world of geometry. I'm so excited to share it with you. This is what, let me give you an idea of this and see, are you interested? What are your questions? І Маршал часто говорив, що замість того, щоб вчителі просто зверталися до дітей, інколи зверху вниз, просто кажучи, ось це потрібно зробити, ось це потрібно вивчити, туди піти, ось це сказати. Можливо, вчителям було б цікавіше взяти на себе роль такого, як агента з подорожей, кажучи дітям, є чудовий світ геометрії, в який я б хотів тебе запросити. Я б хотів тобі показати, наскільки він цікавий, наскільки він чудовий. Можливо, ти зацікавився б ним і хотів би по ньому подорожувати, його вивчати. Anniken, would you be willing to add anything to Sura's reflections? Аннікен, чи хотіла б ти додати ще щось до цього запитання? So, yeah, I can imagine, you asked about how the books could be useful. Я можу уявити собі, коли ти запитуєш, як книжки можуть бути корисними, як їх можна використовувати. And I always find that very useful to have literature to support. І для мене це завжди корисно, коли є література, яка може підтримати в роботі. So can you imagine the book on respectful parents and respectful kids? Коли я думаю про книгу «Шанобливі батьки, шанобливі діти», can be useful for both teachers and parents. Вона може бути корисною як для батьків, так і для вчителів. And the No Fault Classroom is just a toolbox, like can be full of inspiration. Клас без провини – це фактично як інструментарій, скарбничка інструментів, яка може слугувати натхненням для вчителів. I can imagine if you have, old habits, you need some input and some ideas on what to do differently. Я також думаю, що якщо у нас є старі звички, завжди важливо мати певну нову інформацію, певний поштовх зовні для того, щоб спробувати почати робити щось по-новому. Yes, I like the word habits because it really is звички. The language of disconnection are just a set of habits that we've picked up from our culture, a culture of power over. Certainly, тому що для мене звички це такий прояв тієї культури, яка роз'єднує нас, тобто культури, в якій ми виросли, культури, де влада над кимось переважає. So this practice of nonviolent communication helps us become more aware of our habits of language, our habits of thinking that support a power over paradigm, a power over relationship. І практика ненасильницького спілкування допомагає нам бути більш усвідомленими, усвідомлювати і розпізнавати ці старі звички в мові, в нашому мисленні, які підтримують парадигму влади над кимось, замість влади разом з кимось. And nonviolent communication is a practice. It's a practice of
reflecting on our thinking and on our language, and learning some new habits of speech. And for me, спілкування – це і є практика, це є практика рефлексії, коли ми рефлексуємо над нашим мовленням, над нашою мовою, над словами, над нашим мисленням і вводимо чи розвиваємо в собі, тренуємо певні нові звички, нові навички. Yes, and I'm delighted that these two books have been translated in Ukraine. It was fun to see the covers. I'd like to show you. Мені надзвичайно радісно, що ці дві книжки були перекладені українською мовою. Було дуже весело, радісно побачити обкладинки також цих книг. So the covers in English, this is Respectful Parents, Respectful Kids for Parents. Це оригінал книги, обкладинка книги «Шанобливі батьки, шанобливі діти» англійською мовою. And the No Fault Classroom, which shows the No Fault Zone game here on the table. А це обкладинка книжки «Зона клас без провини», на якій також зображено карту, частину гри «Зона без провини». And shows with the two children's arms looking for a win-win solution to problems. І руки двох дітей, які, мабуть, шукали чи знайшли рішення, яке задовольнило обох. I also want to mention oh yeah, there it is again. Beautiful. It's the same image. Так, це схожа картинка, схоже зображення. I want to mention our first book too, called The Compassionate Classroom, that I hope sometime you get in Ukraine as well. This was our first book, Victoria and I wrote, for teachers. Також згадати нашу першу книгу, яка називається «Співчутливий клас». Сподіваюся, що коли одного дня вона також вийде українською мовою. Це була наша перша книга для батьків і для вчителів. And the full title is The Compassionate Classroom, Relationship-Based Teaching and Learning. Повна назва цієї книжки звучить так: «Співчутливий клас. Навчання, засноване на взаємовідносинах». Because it was in this book that we first established that unless you create relationships with your young people in your homes, in your classrooms, unless you are focused on the relationship and safety and trust, learning is not possible. Тому що we can't learn unless we. Саме в цій книзі ми визначили, що якщо не створювати, не налагоджувати, не формувати взаємовідносини з молодими людьми, чи то в школі, чи то в себе в сім'ї, які б базувалися на довірі і безпеці, навчання просто не відбувається, не може відбуватися. So we published this book in 2004, Compassionate Classroom, and as we were writing this book, we looked for research on this thing that was so clear to us, that we need to tend relationships, we need safety in a classroom in order for learning to happen. І коли ми писали цю книгу, вона вийшла в 2004 році, ми дивилися, шукали дослідження, які б допомогли нам зрозуміти взаємозв'язок. І ми розуміли, що без налагодження цих взаємовідносин, без безпеки, тобто безпека є найголовнішою основою і потребою для того, щоб навчання відбувалося. This was common sense to us as classroom teachers, that we needed to create an environment that was safe, where children didn't feel scared because of competition or of being criticized, these sorts of things.
Для нас, як для вчителів, це було як аксіома, що для того, щоб навчання відбувалося, потрібно створити таку атмосферу в класі, де діти відчувають себе безпечно, де вони не відчувають критики, не відчувають певного страху, що їх будуть засуджувати, їхні вчинки чи дії будуть засуджувати. This was common sense to us, but we wanted to make it, we wanted to bring forward scientific evidence of this to Для persuade нас це було people. очевидно, але ми хотіли також підкріпити ці твердження певними науковими дослідженнями. And we couldn't find it. І ми не змогли їх знайти. Yes, we had to draw upon other kind of research about so much how this share. When I think now of all the research there is in the brain and the evidence that when we are scared, when a child is worried about being criticized in a classroom or at home or by another student, when they're scared because the competition, our prefrontal cortex shuts down. We know this now from the brain science that has come about just in the last 20 years. And so we can... В той час ми не дивилися і зверталися до інших досліджень в інших сферах. І зараз, коли я задумуюся про те, що вже існують протягом останніх 20 років результати досліджень показують, досліджень мозку показують, що коли дитина чи взагалі просто людина будь-яка налякана чи переживає, що її будуть критикувати, частина мозку, яка відповідає за навчання, вона просто виключається, тобто навчання не відбувається. Це також стосується, коли є переживання щодо конкуренції, щодо змагання між собою. Supports this notion of partnership, that we need to meet our children, our young people, with respect and meet them where they are, and in order to create the safety and trust necessary for learning to happen. І це результати цих досліджень також підтверджують нашу думку чи наше твердження про те, що нам потрібно і важливо створювати такі партнерські стосунки, зокрема з дітьми, в яких буде панувати повага, яка буде основою для того, щоб створювати безпечне середовище для навчання. Yeah, I would say now there is a movement towards partnership education and partnership in our homes, sharing power with children instead of using power over them. To me, this is a very exciting time. Я б сказала, що зараз вже такий відбувається чи розвивається рух за партнерство, за те, щоб розділяти і відповідальність, і взаємодіяти на партнерських основах з дітьми, як в школі, так і вдома. І мені здається, що це дуже на часі. Sura, I would like to add one more question. In my opinion, it's very aligned to what you're telling us now. Сура, я хотіла ще одне запитання. На мою думку, воно дуже співзвучне з тим, про що ми говоримо зараз. Я щойно про нього подумала. And it's a question to both of you. І це запитання до вас обох. So one of the participants asked, what are the secrets of motivating modern children to learn? Один з учасників, хто реєструвався на цю зустріч, запитав, який же ж секрет мотивування чи мотивації дітей до навчання? How to deal with absence of motivation and interest towards learning in students and their parents, particularly classes they think will not be needed or useful in life, such as history, literature, art, etc.
Як взагалі впоратися, чи що робити з відсутністю мотивації як в дітей, так і в їхніх батьків до навчання, зокрема тих предметів, які, на їхню думку, не будуть корисними в житті, чи то історія, чи то мистецтво, чи література. Anniken, would you like to speak to that first? Аннікен, чи ти б хотіла розпочати першою? Yeah. Well, they may have their very good reasons. У них можуть бути свої причини так думати. It's hard to know what we're going to need in the future. І дуже важко знати наперед, що нам може знадобитися в майбутньому. And our world is changing so fast. І наш світ змінюється настільки швидко. So I can imagine it's difficult to see that yesterday's knowledge is useful for tomorrow. І я можу тільки уявити собі, що дуже важко припустити, що вчорашні знання можуть бути корисними завтра. So I think first of all, approach it with a warm curiosity. Я думаю, що перш за все варто підходити до цього питання з теплою зацікавленістю, допитливістю. If it's possible to have that conversation. Якщо взагалі можливо вести таку розмову з учнями чи з батьками. Like, I'm noticing that when we have arts, I don't see you're very interested. I'm curious what it means to you. Наприклад, починаючи таку розмову з такого, я помічаю, що коли в нас урок з мистецтва, в тебе немає, ти не проявляєш зацікавленості. Мені цікаво, що це означає для тебе, що цей урок означає для тебе. Like opening up that and see what comes. Тобто починати з такого запитання, відкриваючи і просто очікувати, що прийде у відповідь, яку отримаєте відповідь. I have this example. У мене є приклад. I heard from a colleague. Я почула від колеги. It was I think 16-year-old boy. Це був, здається, учень 15-16 років йому. He was about to write what do you call it, a paper about a country. І він мав писати роботу, можливо, реферат про іншу країну. And it was the different students got different countries to write about. It was in geography and social science. Це був урок географії і соціальних наук, і учні отримали кожен іншу країну, про яку вони мали написати. And this student, he was from the United States. І цей учень, він був з Сполучених Штатів Америки. And he was given to write a task about Tajikistan. І йому дали завдання написати роботу про Таджикистан. And he was like, why? What for? І в нього було запитання, навіщо, для чого? Because in his mind, his plan was to be a truck driver in US. Тому що в нього вже був план, він хотів бути водієм вантажівки і працювати в Сполучених Штатах Америки, залишатись там. So why would I need to know about a country somewhere in the Far East? І його було запитання, навіщо мені взагалі щось знати про країну з якогось далекого-далекого сходу? So it's like, you know, entering their world, their views in their minds and see what's going on in there. Тому тут якраз справа полягає в тому, щоб дозволити собі зайти в їхній світ, подивитися, що в них в голові, які думки, і подивитися, якою може бути причина. So maybe it's not that he doesn't want to learn about geography at all. Можливо, справа не в тому, що він взагалі не хоче вивчати такий предмет, як географія. But maybe it's important for him to start with something that makes sense. А можливо, просто для нього важливо розпочинати навчання з того, що має сенс і має значення для нього. And then maybe gradually be able to open up to something more. І, можливо, після цього поступово він буде готовий відкритися чомусь новому.
It's like, what if you're out driving there and in the middle of the night you meet somebody from a different country in their truck and then you have a conversation, something like that, you know. Як приклад, а що ж, якщо, наприклад, ти будеш працювати водієм і десь посеред ночі доведеться зустрітися з кимось, з іншим водієм, який буде з цієї країни, і ви зможете порозмовляти. So, yeah. I think that's my first answer to this. Це моя перша відповідь. I'd like to ask now a little bit more technical questions about the book and your work. Я б хотіла зараз поставити декілька таких більш технічних запитань про книжки і про вашу роботу. So, first of all, to Sura, having worked in different cultures, do you have any observations about the cultures that are more receptive to nonviolent communication and less receptive to nonviolent communication? Like how the mindset of the country influences this receptivity? Моє перше запитання буде до Сури. Базуючись на твоєму досвіді роботи в багатьох країнах, на твою думку, чи є країни, які більш сприйнятливі до ненасильницького спілкування, і які менш сприймають ненасильницьке спілкування? І як, можливо, менталітет чи світогляд в різних країнах може впливати на сприйняття ненасильницького спілкування? Well, I'm fascinated with this question. My academic background is in cultural anthropology, and so I'm fascinated with моя базова освіта, моя академічна базова освіта якраз в культурній антропології, тому мені дуже цікаве саме запитання. And the study of cultures to me is very relevant to nonviolent communication in this way. І вивчення культур, як на мене, є дуже релевантним, дуже перегукується з ненасильницьким спілкуванням в такому контексті. At the core of nonviolent communication is this understanding of universal human needs. That самому центрі ненасильницького спілкування лежить саме розуміння універсальних потреб людини. All of us, all over the planet, have the same set of human needs, such as всі люди на планеті мають певні потреби, які можна назвати універсальними. Наприклад, and I'm drawing from the No Fault Zone game, the cards that we have vocabulary about these needs, community, friends, я зараз дивлюся на картки з гри «Зона без провини», на яких є ці всі потреби. Це спільнота, друзі. We all have a need for respect. У нас всіх є потреба в повазі, for belonging, в приналежності, в турботі. for honesty, for integrity. All of these beautiful needs are shared with everyone. Цілісності. Всі ці чудові потреби ми, як люди, розділяємо. So, and I found in my travels in different parts of the world that I test this out, and people in all cultures respond to these human needs that motivate us in our daily life. І зі свого досвіду, з своїх подорожей світом, я під час цих подорожей я тестувала ці потреби, працюючи з різними людьми, і я з'ясувала, що вони відгукуються всім людям в кожній країні. And then we have many different ways or strategies to meet these needs. Even within a family, we may find different strategies to meet needs for learning, for instance.
А стратегії і шляхи задоволення цих потреб можуть бути в кожного із нас різними. Навіть в одній сім'ї можна побачити найрізноманітніші стратегії задоволення однієї тієї ж потреби. And I would say learning is so fundamental to our human lives. As children, you watch any young child, they're all about learning. That's all they want to do is to discover how to move and do things. Я б сказала, що навчання – це одна з основоположних потреб людини. Якщо ми подивимось на маленьку дитину, все, що вона робить, це все навчання, це все бажання навчатись, відкривати світ навколо, бачити, дізнаватися нове. And there are many ways to address this need for learning. In a classroom, you'll see that some children will love to take things apart to learn. Some of us like to read to learn. Some of us like to watch videos, listen about things, and that's the way. Як задовольняти, як працювати з цією потребою. В класах ми можемо побачити, спостерігати за тим, як по-різному діти хочуть навчатися. Одним цікаво розбирати щось на маленькі частинки, іншим подобається читати, ще комусь подобається дивитися відео. У кожного є свої шляхи чи стратегії, як задовольняти потребу в навчанні. So, but to your question, Katja, about cultures and how they respond differently to learning about units, which is really two important needs. I think we all to balance in some way our autonomy, choosing for ourselves how we will go about our lives, and interdependence, how we connect with other people. Can you please tell the first one again? Autonomy. Autonomy and interdependence. Yeah. Autonomy. І повертаючись до твого запитання, Катю, про те, як різні культури сприймають чи реагують на по-різному чи ні на ненасильницьке спілкування, я хочу зауважити чи визначити дві потреби, які є абсолютно приналежними, які зустрічаються у всіх культурах. Першою потребою такою є автономія, другою – це взаємозалежність, як ми взаємодіємо один з одним. And those are two needs that I do see differences in different cultures. For instance, in the United States, where I live, і я якраз саме щодо цих двох потреб я помічаю відмінності в стратегіях їх задоволення. Наприклад, в Америці, де я живу, I would say our culture in the United States values autonomy. And я б сказала, що в Сполучених Штатах Америки серед основоположних цінностей в країні є саме автономія, незалежність, свобода. And when I visit other countries, often in Europe, there is more of an awareness and a value around interdependence, or more of a balance, I would say, than I find in the United States. So the way we value these needs. Про країни в європейські деякі країни, я б сказала, що там є більше усвідомленості про потребу в взаємозалежності і взаємодії, і більше балансу між цими двома потребами в автономії, незалежності і взаємозалежності. So the importance or the value we give to these needs it varies. It varies by culture. It also varies within a family. І важливість, цінність, яку ми надаємо певним потребам, відрізняється від країни до країни, і також вона відрізняється і в сім'ях в одній країні. But the understanding that these needs are at the core of us as human beings, that they motivate our behavior, that it serves us to know what our needs are,
that helps us to make better choices about our actions. I find that to be universally believable and understandable in different cultures. So in that way, I don't see that there's any difference, actually. Але саме це розуміння, що потреби є в самому центрі нашої мотивації, нашої поведінки, нашого життя, допомагає нам робити кращий вибір, зважати на це, коли ми робимо якісь вчинки. І для мене це видається цілком прийнятним і цілком зрозумілим і однаковим у всіх країнах. В цьому сенсі, в цьому контексті я не бачу різниці між країнами. And one more thing I'd like to add in terms of this partnership, this idea of partnering with young people, I find a lot. Одну ідею, якраз в контексті партнерства, партнерської взаємодії з молодими людьми, з дітьми. I would say just within the cultures of my country, the United States, there's a lot of differences in how people respond to that idea. How people... Я б сказала, що в самій лише Америці, в самих лише Сполучених Штатах Америки є різні культури, в яких поняття партнерства і партнерської взаємодії в сім'ях чи з молодими людьми вже дуже сильно відрізняється між собою. I think everywhere where people are used to having power over others, having power over young people, there is some fear of giving up that power. Will there be chaos? You know. Я думаю, що всюди, у всіх культурах, де сила над кимось переважає в взаємовідносинах, є цей певний страх перед тим, щоб віддати цю силу. І є страх, що якщо не домінувати над кимось, то наступить хаос. And how much trust do we have in our human nature? How much trust do we have that it truly is in our hearts to want to give to one another, to want to connect? And this to me is one of the core understandings that has grown in me through my practice in nonviolent communication. As I practice this, I believe more strongly that it is in our hearts to want to give to one another, that we have the most fun when we're connected, when it's fun to It's sorry, too long. І також саме якраз в питанні, наскільки, як багато довіри в нас є до нашої людської природи, в тому, що ми дійсно від щирого серця хочемо віддавати один одного, ділитися один з одним. Від цього також залежить те, як ми проявляємо це в поведінці. І своїх спостережень, які я роблю вже, це таке одне з питань, які я досліджую останні роки, я бачу, що це дійсно в серці, тобто, що це походить від серця, ця взаємодія і бажання давати один одному, з якої може проростати така партнерська взаємодія. Thank you so much, Sura, for sharing this. And I would like to move on to the next question and welcome both of you to answer it. And it will consist of several parts. Дуже дякую, Суро, за таку глибоку відповідь. Я б хотіла перейти до наступного запитання, яке поставлю обом із вас, і воно буде складатися з декількох частин. The first is a question that we received from one of the participants. Першою частинкою є запитання, яке ми отримали від одного з учасників. During our time together. And it sounds like that. What advice would you give teachers when working with aggressive children and parents? І звучить воно так: яку б пораду ви могли дати вчителям, які працюють з агресивними батьками і And children. і агресивними дітьми, тими, хто проявляє агресію?
And somehow what I would like to invite you to do is to connect it with your work with the no-fault zone game. Я б хотіла певним чином, щоб відповідь на це запитання ви змогли пов'язати з своєю роботою, з грою «Зона без провини». The reason I'm asking for it is I believe most of the participants of our today's meeting І чому я прошу про це? Тому що я вважаю, що більшість з учасників сьогоднішньої нашої зустрічі are really curious about getting some techniques and recommendations. Дійсно цікавляться тим, щоб отримати якісь поради, техніки чи рекомендації. On how to deal with tension in the classroom or in Щодо the того, як справлятися і що робити з напругою в класі і в сім'ях. how to deal with those behaviors that we inherited from our culture that create this disconnection. Як взаємодіяти, як реагувати на ті поведінки, які ми успадкували з своєї культури, і які ми продовжуємо використовувати за старими звичками. And I know that the no-fault zone the classroom was created together with the game. І я знаю, що книжка «Клас без провини» була створена разом з грою «Зона без провини». So could you please elaborate a little bit about the game and what problems does it help to resolve? Тому я б хотіла, щоб ви трошки більш детальніше розповіли про гру і про ті проблемні питання, які вона допомагає вирішити. Yes, I'd like to do that, Katja. And but before I хотіла це зробити, Катя, але перед тим, як почати говорити про це, I just want to go back to something that Anniken said that is so important in this work. Я б хотіла повернутися до одного моменту, про який говорила Аннікен, який є дуже важливим в нашій роботі. When she suggested to approach a question or a challenging question like, I don't like school, why do I have to learn this? Or what you might call aggression, you know, what are you doing with my child? Do I need to be here? Any of those challenges, it's the attitude that we come with that's most important. And I like the way Anniken phrased it as warm curiosity. І я хотіла б звернути якраз увагу, згадати про те, що радила Аннікен, коли говорила про те, як реагувати, чи що робити із певними складними ситуаціями, коли є небажання, наприклад, небажання вивчати якийсь предмет, або, як в випадку останнього запитання, коли є певна агресія, зокрема з боку батьків, що ви робите з моєю дитиною, або навіщо моїй дитині це там щось чи предмет. Мені дуже сподобалось поняття, яке сказала Аннікен, звертатися чи розглядати це питання з теплою зацікавленістю і допитливістю. So especially if someone is saying or doing something that we might interpret as aggressive or upset. І особливо в тих випадках, коли хтось робить чи каже щось, що ми можемо інтерпретувати як агресію чи як засмучення, наприклад. This practice of empathy that is so key in nonviolent communication begins with that curiosity, like, wow, what could be going on here? Емпатії, яка настільки близька і настільки часто використовується в ненасильницькому спілкуванні, з неї якраз і починається все ненасильницьке спілкування, з цієї зацікавленості чи допитливості.
о, таке відбувається, чи ось я чую ось такий, чи бачу таку дію. Чому це відбувається? And it's the gesture instead of being defensive and pushing back or saying, oh, I have a technique for you, or I have something for you to teach you. It's leaning towards that person with interest. Wow, I see you're really upset. I'd like to hear more. I'd like to know more about. І замість того, щоб у відповідь на агресію, на якусь таку дію чи вчинок, який ми інтерпретуємо як агресію, відступати назад, дистанціюватися, чи казати, о, в мене є техніка чи вправа, щоб ти зробив щось, щоб там, чи діяти якось по-іншому, навпаки, нахилитися вперед, тобто приблизитись до людини і запитати з зацікавленості, о, я бачу, що ти робиш так і так. Мені цікаво, чому це відбувається, що відбувається. So whatever it is we bring to that situation or that person, and I'm happy to share with you the no fault zone game as one way to connect with them, actually. It starts. І я б хотіла якраз поділитися, розказати про гру «Зона без провини», тому що вона якраз допомагає налагодити цей зв'язок, допомагає зробити цей перший крок. Without that openness of heart, that warm curiosity Anniken was talking about, anything we bring could have the tendency to come in with, let me show you. Let me be the authority here. Без цієї відкритості і без цієї відкритості серця і теплої допитливості і зацікавленості, будь-що, що ми чуємо, ми можемо на це реагувати одразу з позиції сили над. Давай я тобі покажу, давай я тобі розкажу, як зробити, що зробити. Or some idea that there's something wrong with you that needs fixing. Або також нав'язати ідею, що щось з тобою не так, що потребує виправлення, що потрібно виправити. Instead of there's something here that wants to be heard and understood. Замість того, щоб сприймати це як щось, що зараз є і хоче бути почутим і зрозумілим, щоб його розуміли. And I'm wondering if there's something. Yes, please. I'm also, just while you're doing that, I need to get up for it. And I'm also wondering if I can use my webcam for the game in a minute to show the game. You know? Аннікен зараз може додати трошки від себе, і я за цей час спробую включити веб-камеру, щоб показати гру. Anniken, you are welcome. Yeah, thank you. Yeah, so it's about this, what we call aggressive. Коли ми говоримо про щось, що називаємо агресивним. So I think my attitude is like this. Моє ставлення при цьому, моє ставлення до цього таке. That kids do well if they can. Діти поводяться добре, якщо вони можуть. Коли вони можуть так робити. And if they can't, something is getting in the way. А якщо вони не можуть цього робити, це означає, що щось їм заважає, щось перешкоджає. And it can be many different things that is getting in the way. І це можуть бути різноманітні речі, які можуть заважати їм. It can be something inside the child. Це може бути щось всередині дитини. Maybe some skills that are not yet there or is missing. Наприклад, якщо якихось навичок бракує, поки що їх немає, вони ще не розвинулись. It can be social skills or executive skills. Це може бути справа в певних соціальних навичках чи в навичках виконання якогось завдання. Or language skills. Чи в мовних навичках. Or regulating your own emotions. Чи у вмінні регулювати власні емоції. Or it can be something in the child's environment that is really troubling.
Або може бути щось в оточенні, в середовищі, в якому живе дитина, що може бути досить проблемним. And if you look at a child with those glasses on, І якщо ви дивитеся на дитину через таку призму, через таке розуміння, that it's about not being able to, що в цей момент вона не може інакше поводитись, then the approach would be to help and support. тоді підхід буде простий – допомогти і підтримати. And if you think that the child does not behave well because it doesn't want to, А коли ви думаєте, що дитина поводиться недобре, тому що не хоче поводитись добре, so then you try different motivation tricks. тоді ви пробуєте застосовуєте інші мотиваційні фокуси чи трюки. Like punishment and rewards, Наприклад, покарати чи винагородити за щось, which I believe creates distance. які, я вважаю, на мою думку, створюють лише відстань між нами. Yeah. Thank you, Anniken. Thank you for this clarity around this notion of punishment and rewards, which is a very big topic. Дякую, Аннікен, за це розуміння і за це використання поняття покарання і винагороди. Це ще одна велика сфера, великий напрям, який можна вивчати. I imagine it's a huge challenge for teachers and parents who Я можу тільки уявити, наскільки величезним викликом є для батьків і для дітей, і для вчителів, who have been brought up in this power over paradigm of thinking and acting. яких виховували в цій парадигмі сили над кимось, влади над кимось. Based on punishment and reward as certain behavioral ways of achieving certain results. Які звикли які були виховані на тому, що покарання і винагорода – це ефективний спосіб досягнення певних результатів. How hard it is to move towards this mutuality and я лише можу уявити, наскільки складно їм переходити до цієї взаємності у відносинах. And openness to very different outcomes. І відкритості до різних можливих результатів. And this letting go, and I'm now speaking from my personal experience as a mother. І цього відпускання я зараз говорю про свій власний досвід як мами. And hearing no. І до того, щоб просто чути ні від дітей. And exploring the need behind this no. What is the child saying yes to when I hear no? Досліджувати, що ж стоїть, яка потреба стоїть за цим ні від дитини. І чому дитина каже так, коли каже ні на те, що ви говорите, і досліджувати це разом. And it leads me to a question that I would also like to insert into this piece. І це також приводить мене до ще одного запитання, яке я б хотіла зараз додати в цей момент. Before Sura shows the game. Перед тим, як Сура покаже гру. It seems that this relationship-based approach requires a lot of time. Виглядає так, що цей підхід, який ґрунтується чи засновується на взаєминах і на відносинах, він вимагає дуже багато часу. So what would be your suggestion about the proportion, how much energy should be invested into relationships and into knowledge and skills within the classroom setup? І я б хотіла почути, можливо, є ваші рекомендації, яка має бути пропорція, скільки
в пропорції, скільки часу та енергії важливо вкладати, інвестувати в відносини з учнями в класі, і скільки вкладати саме в знання і в розвиток навичок. First thing is proportional to how much coercion and authority children are used to. It's the relearning and learning to trust. Перш за все, тут мова про те, наскільки діти вже звикли, до якого балансу чи до якої пропорції між владою над і взаєминами звикли діти. І тут питання фактично про перенавчання і про переформування довіри у взаєминах. Yeah, I see many layers to this question, as most of them. But first of all, питанні я бачу дуже багато різних таких пластів, різних рівнів. I don't see the investment of time as very deep for starting out when the children are very young. Я не бачу, я не вважаю питання. Sorry, can you please repeat? Yeah, I'll try to be clear also. Is that your needs matter equal to mine. My needs matter and your needs matter, and I'm caring about. If we start out with that approach with young children, it becomes just the way we do life. We Дуже важливо, на якому етапі ми починаємо впроваджувати такий підхід у відносинах з дітьми. Якщо ми вже з раннього віку дитини в своїх відносинах ми використовуємо підхід, що ти маєш стільки ж значення, скільки і я, твої потреби так само мають значення, як і мої. Якщо на цьому починають ґрунтуватися і формуватися взаємовідносини в сім'ї, то це просто стає способом життя. Тобто це є тим, як ми взаємодіємо з раннього дитинства. But if we're beginning this work when the children already have had the experience that my needs matter more than theirs as a parent. Але, звичайно, ми розуміємо, що зараз може бути більше ситуацій, коли діти вже мали досвід, наприклад, з батьками, досвід таких взаємовідносин, коли мої потреби важливіші, ніж твої, якщо це говорять батьки і діти. Which was true for me. I met nonviolent communication when my two daughters were teenagers. Для мене це якраз моя ситуація, тому що я познайомилась з методом ненасильницького спілкування, коли мої обоє доньки були вже підліткового віку. It took more time for me and for them to trust that their needs mattered equal to my own. Тому, якщо ми говоримо про те, скільки часу інвестувати, для нас це зайняло довше часу для того, щоб сформувати відносини і розуміння, довіру до того, що наші потреби мають однакове значення, що вони є рівними. So, this is big work. So any entry into creating a different power relationship with young people is a step at a time. And і це дуже велика робота, будь-яка взаємодія, будь-яка робота над тим, щоб змінити взаємовідносини і змінити тип взаємовідносин і взаємодії між дорослими і дітьми, з сили над кимось, влади над кимось і сили влади з кимось, це такий великий крок, тобто
це робота, яка вимагає, яка постійно відбувається. And I'm not sure I'm on track with the question that you asked. There are so many layers. I'd say that the biggest learning is after the fact. When I do something, maybe I yell at my child, maybe they say no, and I get very upset. It's later. Я, можливо, трошки відволікаюся від твого запитання, Катерино, тому що в цьому запитанні дуже багато рівнів. І я б хотіла ще сказати, що для мене найбільше навчання відбувається, коли вже після того, як щось стається, чи то, наприклад, коли я накричала на дитину, чи почула від неї ні і дуже засмутилася. Compassion is so important and so central to this work as well. This trust that we're always doing the best we can. Тому також важливо тут розуміти, що співчуття і співчуття до себе також важливо в цій роботі. І віра в те, що в кожен момент ми робимо найкраще з того, що можемо робити. Thank you, Sura. Thank you for this introduction and also into the game. Дякую, Сура, за цей вступ, і також переходимо до гри. Because I realize it's just the core principles, the paradigm it is based on. Тому що я усвідомила, що це фактично саме ці ключові принципи, ключові моменти, на які ґрунтується ця парадигма спілкування. І ця гра. І гра також. Yeah, that curiosity and the curiosity about what needs. І також допитливість, цікавість про те, які потреби. No matter what we're doing or what anyone else is doing, there's that possibility to wonder what needs are behind that activity. Немає значення, що ми робимо чи інші люди роблять. Завжди є можливість задуматися і задатися запитанням, які потреби стоять за цими вчинками, чи діями, чи словами. And I'm sorry, I'm a little distracted by beauty right now, and I want to share it with you. It's morning here, and я трошки відволікаюся на красу, яку я бачу за вікном. Хочу з вами поділитися. Тут ранок у нас. We're looking out on a part of the Pacific Ocean. Зараз це краєвид на Тихий океан. My need for beauty became very important in that moment. Потреба в красі в цей момент була дуже важливою. And it contributes to our need for warmth and harmony. Вона також сприяє задоволенню нашим потребам в теплі і в гармонії. So where are we? What's your burning question? And Anniken, I missed your last contribution. I'm sad about that. I love hearing. Аннікен, я пропустила останні твої слова, трошки сумую з цього приводу, і хочу запитати зараз, на якому ми етапі, на якому ми зараз запитанні зупинилися. Yeah, you may have mentioned this in our introductions, but Anniken is in the classroom now she's a principal in a school, so she's got much more connection to daily living of these principles. Ти, мабуть, згадувала, Катерина, це в своїй презентації. Аннікен зараз буквально в класі, вона є зараз директором навчального закладу і живе цим життям щодня, тобто для неї це зараз щоденна робоча атмосфера. So my invitation is to both of you to share the game
Я запрошую вас to обох show us поділитися how it works грою, показати, як вона працює, and to share your experience around using it. і поділитися власним досвідом використання гри. And the reason why I'm asking you to do that is also because І причиною, чому я запрошую вас це зробити, є we have a strong intention to translate it into Ukrainian and to pilot it in Ukraine. також те, що ми маємо дуже сильне бажання і намір перекласти ігру також українською і запустити її використання в Україні. So I imagine our participants of today's call might be very curious on how to use it. І я можу припустити, що учасники нашої сьогоднішньої зустрічі також можуть бути дуже зацікавленими в тому, як її можна використовувати. So this is a big question because, of course, we wrote a book on how to use it. Це велике запитання, тому що ми навіть написали книжку по тому, як використовувати цю гру. Це «Клас без провини». And I'd like to mention that in this, we developed the game in this book. Я б хотіла зауважити, нагадати, що ми розробили цю гру саме в цій книжці. And we developed it as a curriculum for schools, a 21-week curriculum for schools. І ми розробили її як програму таку навчальну програму для шкіл, яка може тривати 21 тиждень. And in it we give directions for how to make the materials that comprise the game. І в цій книжці ми також даємо інструкції про те, як можна виготовляти самостійно ті матеріали, які використовуються в грі. It was after we wrote the curriculum, after we wrote the book, that we developed this standalone game. І сам вже після написання цієї книжки і після розробки цієї навчальної програми ми виготовили саму гру, тобто ми вже розробили саму гру. And so now that we have the product, which is the game mat and the cards, very often people use the game that we developed, and they use the curriculum as backup information and resources. І зараз, коли в нас вже є розроблена гра, яка складається з гральних дошок або килимків і карток, ми бачимо, що люди дуже часто використовують гру, а також використовують і саму навчальну програму, яка викладена в цій книжці, для підтримки, тобто для того, щоб щоб використовувати цю гру. So one choice is to follow the curriculum, the 21 weeks in the no-fault classroom, but also there's a choice of just jumping into the game itself and using it in a more... У вас завжди є вибір, або брати книжку і йти за програмою, тобто за навчальною програмою, розрахованою на 21 тиждень, і використовувати те, що передбачено програмою, а інший варіант – це просто брати гру і починати використовувати її. I'm not seeing how to use my webcam to show the game very easily, right? But I mean, I can hold it up. I have it set on a table, so my webcam can show it more easily. Я можу включити, зараз ще не включаю веб-камеру для того, щоб показати гру. Я можу її підняти, показати її так на екрані. There's a lot of information here. That's my concern about sharing it in a very short time.
Тут дуже багато інформації, можливо, це одна із одне, через що я хвилююся, що, можливо, для того, щоб розказати в деталях, потрібно більше часу. And of course, it would make more sense if it was in Ukraine, which I hope it will be. But звичайно, було б більш зручно, якщо б гра була українською. Я на це сподіваюся, що це буде. I think I'd like to do just a very quick introduction. There are many ways you can use these materials. We have the Можливо, зроблю тільки такі короткі представлення. Є дуже багато шляхів, варіантів, як можна використовувати ці матеріали. We also have cards that have need vocabulary. So these are the need cards. Є колода карт, які відповідають потребам, тобто є словничок потреб. Feeling cards. Є картки почуттів. And choices cards to remind us. Вибору, щоб нагадати нам. To remind us of the many choices we have every moment of how to respond. В кожен момент нашого життя є дуже багато різних варіантів вибору, як реагувати на ситуацію. So this is not the best way to show, I don't know how to show it that easily. But можливо, це не найкращий спосіб показати гру. Я не знаю, як краще її показати на екрані. So there are many ways to use this game, but I think back to that idea of approaching life with curiosity. Є дуже багато варіантів, як можна використовувати цю гру. Я думаю, що тут важливий принцип – це ставитися до життя з допитливістю, цікавитися, що відбувається. Or answering the question, how am I right now? And how are you? З іншою людиною, або відповідати на запитання, як мені зараз, як я себе почуваю. In a way, this question is that primary curiosity about how are we right now as human beings? Я думаю, що це якраз стосується цього основного запитання, яке ґрунтується на допитливості. Як ми зараз себе почуваємось, як ми зараз, як людські істоти, як люди. So if I'm asking myself, a way to answer it with the game is to first find where I am feeling better. Коли я, наприклад, задаю собі запитання, як я зараз, використовуючи цю гру, першим кроком буде визначити, де я знаходжуся на термометрі почуттів. We have a marker to take a temperature, or emotional temperature. Am I feeling on a hot zone, upset? Am I feeling shut down, or am I in the middle? У нас є маркери, які можна вимірювати на цьому термометрі почуттів, наше почуття, чи я зараз відчуваю себе дуже добре, чи я відчуваю якийсь дискомфорт, чи відчуваю себе в гарячій зоні, чи в холодній зоні. There you go. Yeah, so you took that from, that's from the book. So це якраз ілюстрація цієї дошки, цього гри в книжці. So, and then I can check in with my feelings. So the vocabulary on the cards give me to like, am I feeling overwhelmed? No, I'm not feeling overwhelmed. I'm feeling curious. Після цього я звіряюся зі своїми почуттями. Я беру картки почуттів і дивлюся, чи почуваюся я зараз перевантаженою. Ні, не почуваюся. Чи відчуваю я допитливість? Так, мені зараз цікаво. So I sort through the feeling cards and I've come up with 2 cards that are true for me. And I put them. Я переглядаю картки почуттів і вибрала зараз 2 картки, які відгукуються мені, те, що я зараз відчуваю.
So I'm feeling eager to share this with you. I'm also feeling curious if this is a very effective way to share it. Я відчув, в мене зараз два почуття. Одне, я хочу з радістю поділитися цим з вами, а інше, це мені цікаво, чи це найефективніший спосіб це зробити. And then I can sort through the need cards to find, what is my need right now in sharing this with you? Тоді я переходжу до карток почуттів і шукаю потреби. Яка зараз потреба в мене актуалізована і яку потребу хочу задовольнити, ділячись цією грою з вами. And I'm looking for the word that says a contribution. My need. Я зараз шукаю слово, яке означає внесок, тобто в мене є потреба зробити свій внесок. And I can't. Yes, so I want to, and so then I'd put the need card up here in the need zone. So when I finish this reflection, I will have cards on the feelings and the need zones to reflect on how I am right now. Коли ця карта, ця дошка стоїть в мене на столі, я розкладаю ці картки. Коли я закінчую рефлексувати, в мене одна чи дві картки в зоні почуттів і також одна чи дві картки в зоні потреб. And Katja, you were showing the cards from the book, which are our picture card deck. We have two card decks, one that just has vocabulary words and others that have the pictures on them. Катю, ти показуєш картки, які зображені в книжці. У нас є дві різних колоди. Одна колода з назвами почуттів, лише словами, а інша також з малюнками, з ілюстраціями. Yeah. And we made the picture cards originally for young children, people, pre-readers, but we found that a lot of adults really enjoy the picture cards as well. So it's a choice that... Ми розробили ці картки з малюнками, з ілюстраціями для роботи з дітьми, які ще не вміють читати, але ми бачимо з власного досвіду, що цими картками з малюнками також з радістю користуються і дорослі, вони також використовуються і дорослими. Even with young children, that translates into this beautiful question, how are you right now? How are you right now? People of all ages can answer it using these cards, which is sometimes easier than using verbal language, because a lot of us особливо про використання цих карток, чи то дорослими, чи дітьми, на таке, здавалось би, просте запитання, як ти зараз, чи як я зараз себе почуваю, багатьом легше вибирати картки, на яких зображено малюнок, аніж шукати слова, тому що інколи словами важко висловити те, що відбувається в нашому серці. So I found even young children, if I say, I'd love to know how you are right now. If you'd look through these feeling cards and pick the ones that are true for you and put them up here in the red feeling zone. And then if you sort through these yellow cards, these are not feelings, but we call them needs, things that are important to you right now, and put them up here, that will show me how you are. People love to do this. People love to let you know how they are. Навіть з наймолодшими, навіть з дітьми наймолодшого віку, також з дорослими, коли ми працюємо і, наприклад, я запитую, я говорю, що ось є картки і тут є почуття, я б хотіла дізнатися, як ти зараз, чи хочеш ти подивитися на ці малюнки і вибрати те, що зараз найбільше відповідає, покласти на червону зону, а також у нас є жовті картки, ми називаємо їх картками потреб. І я б хотіла знати, які потреби зараз актуалізовані в тебе. І це мені дасть розуміння того, як ти себе зараз почуваєш, як ти зараз. Людям дуже подобається відповідати на це питання в такому форматі.
So that's one way to use the game to answer the question, how am I right now? Or how are you right now? I'm really Це один curious. з варіантів, як можна використовувати цю гру для того, щоб відповідати на запитання, як я зараз, або мені дуже цікаво, як ти почуваєшся зараз. And I'm remembering right now a student who was very upset. He seemed very, actually kind of had this posture of being very closed down. And when Я пригадую, I'd love to know how you are. Один учень виглядав дуже засмученим. Навіть була в нього така поза, така осанка, що він наче закривається від усього. І я запитувала його, мені цікаво знати, що ти зараз почуваєш, як ти зараз? When I asked him, you know, I'm curious what you're feeling right now. It looks to me like maybe, you know, you're kind of closed down. And he says, oh, I'm not feeling anything. І коли я запитала його, мені цікаво, як ти зараз, що ти почуваєш, бо виглядає так, що, можливо, ти відчуваєш себе закритим. Він відповів, о, я зараз нічого не відчуваю. And then I said, well, I'm wondering if you would be willing to sort through these cards and see if there's anything here that matches what's going on with you. І я тоді запропонувала йому, чи хотів ти б зараз проглянути цю колоду з картками і подивитися, можливо, є щось, що найближче відповідає тому, що зараз з тобою відбувається. And then he sorted through this whole deck of cards and he went, well, yeah, and he threw the cards down. Very upset and disappointed. A bunch of feeling were there. And he was also. Він почав переглядати цю колоду карт і почав одразу реагувати, почав кидати ці картки і казати, так, я відчуваю там і розчарування, і засмучення, і ще щось. І він дійсно почав називати цілий спектр почуттів. So that provided an opening for a conversation with this person who was so upset and didn't have access to how to express himself. Це дало доступ до того, щоб розпочати розмову з цією людиною, яка відчувала дуже багато почуттів, але не мала сама доступу до них, не мала зв'язку із ними. I found it so easy for people to find the vocabulary for their feelings and needs when they've got the cards to give them those cues and that language. З власного досвіду я бачу, наскільки легше людям розпізнавати власні почуття і називати їх, коли вони мають доступ, коли вони мають ці картки з почуттями, коли вони бачать і отримують певні, так би мовити, допомогу, тобто в тому, як їх вербалізувати, якими словами їх назвати. Sura, thank you very much for this introduction into the game. And I would like to... Сура, дуже дякую за цю презентацію гри. And I would like to also give the floor to Anniken and to invite her to elaborate on it, how the game can be used. Я також хотіла б зараз запросити до слова Аннікен і попросити її продовжити розповідати, як ще можна використовувати гру. And also I would like to kindly ask you, Anniken, to reflect a little bit on the question that preceded our conversation about the game, about this proportion of relationships and academics, depending on the age. Я хотіла, Аннікен, щоб ми трошки повернулися до питання, на яке почали відповідати до того, як почали говорити про гру, саме про цю пропорцію, між цей баланс, яким може бути баланс між часом на встановлення взаємовідносинах з учнями і академічною частиною навчання. Yeah, I'll take one question at a time. Я тоді почну відповідати по порядку. Yeah, I wanted to share. I got inspired by Sura's introduction. Я хотіла поділитися тим, що мене надихнуло те, що розповідала Сура.
and had several stories of experience coming to my head. І згадала, під час цього згадала декілька історій з власного досвіду. I've worked with this game from the age of 4. Я працюю з цією грою, використовую цю гру в роботі з дітьми, починаючи з віку 4 роки. And all the way up to 15, 16, 17, 18. І також з учнями 15, 16, 17 років. Цей віковий спектр. And there are two fun games that I would like to bring out. І є дві веселих гри, які можна гратися, про які я б хотіла зараз сказати. And one is empathic guessing. І перша – це емпатійне вгадування. So we've had this round with students. Ми проводимо такий раунд з учнями. Where one student shares something that happened to them. Коли в колі один з учнів ділиться чимось, що сталося з ним. And sometimes it's something that was troublesome or hard. Інколи це щось, що було складним або проблемним. And sometimes it's something that was very cheerful. А інколи це якась ситуація, яка була дуже радісною. And the others in the group are guessing with their feelings and needs cards. В той час інші учні в групі вгадують з картками почуттів і потреб. And this experience of being understood. І цей досвід, коли відчуваєш, що тебе розуміють, has really had an impact of the students. Дуже сильно впливає на учнів. I remember a 16-year-old girl. Я пам'ятаю дівчину, якій було 16 років. And I don't know if she had a diagnosis, but she struggled with the social connections. Я не знаю, чи вона мала якийсь діагноз, але в неї були певні проблеми з спілкуванням, з соціальними навичками. And she said, I can't believe that they really understand me. І вона сказала, я не можу повірити, що вони мене дійсно зрозуміли. And there was a 12-year-old boy as well. Також був випадок, 12-річний хлопчик, who just experienced this guessing round. Який пройшов через цей раунд емпатійного вгадування. And he said, when are you coming back? І сказав, коли ви повертаєтеся? Where can I get this game? Де я можу дістати цю гру? My parents need it. Моїм батькам потрібна ця гра. Every school should have that. Кожна школа має мати цю гру. So that's beautiful. The other game has to do with problem solving. Є ще один варіант, як можна використовувати цю гру для вирішення проблеми. Like having a conversation with a structure. Тобто це як ведення розмови за певною структурою. And there was this 4-year-old. І була ситуація з 4-річною дитиною. He was already introduced a little bit to the game. Він трошки вже знав про гру. And they were in the grocery store. Вони були в магазині, в продуктовому магазині. Mother and daughter and little baby. Мама, донька і маленька дитина. And the daughter, 4-year-old, she wanted to have something that she couldn't get. І 4-річна донька хотіла отримати щось, що не могла отримати, що мама не купувала. And she had a tantrum. І в неї була тантрум. Really angry. Істерика. Hysterica. And when they got home, she was so warm and sweaty. І коли вони прийшли додому, вона була настільки така спітніла і розгарячена. Because of the upset. Через ці відчуття засмучення, And she asked her mother, "Can we take the quarrel game?" І вона сказала мамі, мама, ми можемо зараз взяти ту гру сварки, щоб посваритися? And she was sitting in only her underwear because she was so warm. І вона тільки сиділа в трусиках, бо вона вся була повністю спітніла, було дуже жарко. But she even had the capacity to see both her side and the mother's side.
Але навіть в той момент, в такій ситуації, вона змогла побачити, в цій грі вона змогла побачити сторону і позицію свою і мамину. Because I think the game offers such a structure. Я думаю, що це було саме через те, що гра пропонує структуру, сталу структуру. It's really visualizing that your needs matter and my needs matter. І гра дійсно візуалізує принцип, що і твої потреби мають значення, і мої потреби мають значення однаково. Anniken, thank you so much for sharing these bright examples. Дякую, Аннікен, що ділишся такими яскравими прикладами. We have a question from the audience. In case of big classrooms, У нас є where запитання there are a lot of students, від аудиторії. Якщо це великий клас, тобто з великою кількістю учнів, how can the game be used? як можна використовувати гру? I've heard of many different ways. In some classrooms, there's Я чула про багато різних варіантів, як це можна робити. they set up a peace corner and have a game at the peace corner where everyone knows that they can go there to sort out if their own В деяких класах учні влаштовують такий куточок миру, де розкладена ця гра, і всі знають, що якщо щось відбувається, чи є бажання, можна піти туди і використати цю гру, тобто погратися. And I love to see each student have their own card decks. There's so many things to do with these card decks. Мені дуже подобається ідея, коли в кожного учня є свої колоди з карт, тобто свої колоди почуттів і потреб. Two examples. Я хочу привести два приклади. Even with a large class, to show how much I'm interested in how they are. Take your cards out and show me one feeling and one need that's important to you right now. Навіть в великому класі, коли кожна дитина має свою колоду карт, почуттів і потреб, це можна використати. Якщо мені як вчительці цікаво, як ви зараз себе почуваєтесь, виберіть одну картку з почуттями і покажіть мені, як ви зараз. So even in a large classroom, you can see that I care about each one of you. Each one of you has feelings, you have needs. We can look around and see that with each other. Навіть в великому класі можна показати, що мені як вчителю не байдуже, що ви зараз почуваєте, визнати, що в кожного є зараз свої почуття. Ми можемо показати свої картки почуттів, подивитися по класу, обмінятися поглядами, побачити, хто зараз що відчуває. And I want to mention this other application in a classroom that brings this understanding of human needs into academics. Я також хочу зауважити і згадати про ще одне застосування гри в класі, яка приносить більше розуміння наших людських потреб в академічну частину навчання. So if you're studying literature and there's a character in literature who's something, you can ask the class, what is important to this character? What are they feeling in this situation? And show me. Якщо це, наприклад, урок літератури і розглядаєте героя, завжди можна задати класу запитання, що важливо, і герой щось зробив, там, наприклад, в творі. Завжди можна задати запитання, як ви гадаєте, що було важливо, коли він це робив, що було важливо для цього героя, що він міг почувати. Виберіть ці картки, покажіть. Or there may be an opportunity in your study of the Ukraine. Or maybe it's a conflict between Russia and the Ukraine, for example. Show me, what are the needs of the Russian people?
What are the needs of Ukraine in this situation? What are the needs of... Як приклад на уроці чи то історії України, чи коли ми розглядаємо конфлікти, наприклад, конфлікт України і Росії. Як ви вважаєте, які можуть бути потреби росіян в цьому конфлікті, чи які потреби українців в цьому конфлікті? I realize I jumped into a very big kind of conflict situation, but this is what we're heading for. Can we be peacemakers in the world and really understand the motivating needs? Я розумію, що я дуже різко перестрибнула до великих масштабних питання великих масштабних конфліктів, але це також веде нас до того, що ми можемо бути миротворцями. I believe this в людей, що мотивує їх робити ті чи інші вчинки. This relates, I think, to your question, Katya, about how much time this work takes. It is integrated into everything we do. І це приводить мене, Катерину, до твого запитання про те, скільки часу необхідно інвестувати в цю роботу. І я хочу відповісти, що це інтегроване в всю нашу діяльність, тобто це використовується постійно в роботі з дітьми, в роботі з учнями. And it enlivens our academic subjects to think about them in terms of human needs. What are the human needs behind scientific experiments? What are the human needs behind these conflicts we have in the world? Це дуже оживляє наші академічні потреби, привносить в них наші людські потреби. Наприклад, які потреби задовольняються певними науковими дослідженнями чи науковими експериментами, які потреби можуть стояти за певними конфліктами, які виникають. So we're not just talking about personal behavior, we're talking about human behavior, and it invokes this curiosity. І тоді ми говоримо не просто про якусь особисту поведінку чи вчинки, ми говоримо взагалі про людську поведінку. І це дійсно спричиняє, викликає нашу цікавість, допитливість. Які ж потреби дійсно мотивують людей? Що є в людській природі? Thank you very much. I feel really touched with this conversation and going deeper into how we can basically combine bringing. Дуже дякую. Я відчуваю зараз дуже велике зворушення від цієї розмови і від можливості від можливості заглиблюватися в питання, як ми можемо поєднувати. Combine bringing skills and high standards of academic program. That's what usually teachers are keen about. Як ми можемо поєднувати розвиток навичок і дотримання певних високих академічних високого рівня академічної якості, академічної освіти, це те, про що вчителі дуже часто переживають чи чим переймаються. With this humility and humanness and compassion that every child needs. Як поєднувати і співставляти це з смиренням, з людяністю і з співчуттям, яке потрібне нам всім людям. Our time together is coming to an end. Наш час разом підходить до кінця. And I would like to invite you for a 1-minute closure word. If you're willing to say something to the Ukrainian educators, some wishes. Я б хотіла запросити вас сказати заключне слово, щось, що ви б хотіли, якщо ви хочете щось сказати, зараз звернутися до всіх учасників. I can start. Я можу розпочати. So I was introduced to be a principal. Мене представили як директора. And I work with teachers with the age of children up to 6 years. Я працюю з вчителями, які навчають дітей віком до 6 років. So in early childhood education,
Тому в ранньому дитинстві, в освіті в ранньому дитинстві, I hardly ever teach NVC to the children. я майже ніколи не навчаю дітей ненасильницькому спілкуванню. I teach it to the adults. Я навчаю ненасильницькому спілкуванню дорослих, які працюють з ними. So that they are role models. Для того, щоб вони були рольовими моделями, подавали приклад для дітей. I can support children in like having pictures of feelings and needs cards. Я можу підтримувати дітей, надаючи їм можливість використовувати карточки, малюнки, почуттів і потреб. So that they can point and say, this is me now. Де вони можуть вибрати і показати пальчиком, ось це я зараз, ось це я відчуваю зараз. But the most important thing is how the adults behave because they do what we do, really. Але найважливішим в цей момент є те, як поводяться і дорослі, тому що діти роблять так, як роблять дорослі. Yeah. Thank you. Дякую. Yeah, I can say the same as Anniken. Я погоджуюся з Аннікен. I like to work with the adults, the parents and the teachers. And in a way, it's so easy because this love and desire for connection with the children is so in our hearts. And Я люблю працювати з дорослими, з батьками і з вчителями. І в певному сенсі це дуже легко, тому що любов і бажання привносити, робити внесок в розвиток дітей допомагає нам проводжувати цей зв'язок. I'm feeling tears in my eyes right now because this is true of everyone on this call, that we share this love for the other. Я зворушена до сліз зараз, тому що це дійсно правда. Я відчуваю, що всі, хто зараз з нами на зв'язку, мають в серці цю любов до дітей. So, and what makes this work easy is that nonviolent communication isn't really anything new. It's getting rid of the habits and the thinking that gets in the way of this love we have for the children. Що полегшує нам роботу, це той факт, що насправді ненасильницьке спілкування не є чимось новим, абсолютно незнайомим. Це фактично означає позбавитися від певних старих звичок, які заважають нам проявляти себе ненасильницько. And bringing in some new tools, some new habits that help us really live this love that we have more fully. І опановування, розвиток певних нових звичок і навичок, які допомагають нам відчувати цю любов і проживати життя більш повніше. At least this has been true for me, and so для мене це є правдою. I'm grateful for the opportunity to share a little bit about what has been meaningful in this for me. Я вдячна за цю можливість поділитися тим, що для мене є важливим. And I want to say many more things, but one more thing I'm really drawn to say is to hear about this pedagogy of partnership in Ukraine is really thrilling for me. І я б хотіла зараз ще багато про що говорити, але є одна річ, про яку я дуже хочу сказати. Те, що я почула сьогодні про педагогіку партнерства в українській освіті, для мене це дуже захопливо і дуже надихаюче. And I believe that the opportunities that I have had and continue to have to meet with educators in different parts of the world is to share with each one that this is a movement happening in the world, and we can draw inspiration and courage from your example of what you're doing. And я думаю, що ці можливості для мене це можливість в своїй роботі по всьому світу ділитися цією інформацією про те, що це дійсно рух, який розвивається і відбувається в багатьох країнах. Thank you so much for this wonderful
and touching opportunity to speak to people who are really pioneering and have been pioneering in this movement. Дякую за цю можливість говорити і ділитися цим For so many decades. з учасниками, які за цю можливість зворушуючу і чудову спілкуватися з тими, хто є піонерами цього руху і продовжують розвивати це вже стільки багато років. And we truly have this big hope that in Ukraine it will be with time rooted into the Ми culture. дійсно дуже сподіваємося, що в Україні це також з часом вкоріниться і вросте, вбудується в нашу культуру. And of course not just Ukraine, but in the whole world. І, звичайно, не тільки в Україні, але й в багатьох країнах, всіх країнах світу. I will switch to Ukrainian now just to greet our participants and say goodbye. And, Я перейду на українську зараз для того, щоб попрощатися з нашими учасниками. And once again, very warm gratitude. Ще раз дуже дякую. My personal needs for connection, growth, Мої особисті потреби в зв'язку, в зростанні і в внеску, тому що and community і в спільноті. more than met. Зараз більш ніж задоволені. Друзі, дякуємо вам за ваш час, дякуємо за вашу довіру, за вашу увагу. Дуже сподіваємося, що в нас буде нагода ще спілкуватися з приводу цих прекрасних книжок, базуючись на тому досвіді, який ви отримуєте від практик, які ви бачите, якими діляться Сура і Аннікен, які також ви зможете прочитати в самих книжках. Якщо хтось з вас зацікавлений знати більше про гру, ми плануємо її перекласти і видати ініціативою «Емпатія» в 2021 році. Якщо хтось з вас хотів би якимось чином бути причетним до цього, можливо, з часом експериментувати з нею, будь ласка, поставте плюсики в тому каналі, де ви нас дивитеся, якщо є така можливість. Якщо ні, чи, можливо, ви захочете це зробити згодом, будь ласка, напишіть нам на портал Емпатія Про, info@empatia.pro. Правильно ж, Оксанка? Правильно диктую адресу? Трошки нервую, могла забути. Ще раз дякую команді «Ранок» за і технічну підтримку, і емоційну підтримку, всім колегам, які зібралися для того, щоб зробити цю зустріч по-справжньому цікавою і ефективною з усіх точок зору. Дякую, Оксанко, тобі за надзвичайний переклад. Бажаю всім гарних вихідних, наснаги і успіхів в тому, щоб поступово впроваджувати парадигму педагогіки партнерства в українську освіту і виховання. Дякуємо вам. До нових зустрічей. Дякую.